З нами на зв'язку Сергій Бульба, він білоруський громадський діяч та керівник Білого легіону. Пане Сергію, добрий вам день, спасибі, що ви доєднуєтесь до нашого етеру. Доброї радості. Власне, хочемо поговорити про цей інцидент з ракетою. Теоретично, нам було зрозуміло, як це буде подано, всю цю історію, які версії вони будуть розглядати. Але як вам видається, наскільки, направду, це може бути певною провокацією і такою рукою Москви, яка, власне, могла зорганізувати всю цю історію? Коли щиро, ми чекаємо від Москви більш серйозної, більш жорсткої провокації. На узровне, как бы так, у Беларуси уже тыдень, дзён 10, находится где-то 160 вагнеровцев. Вот, коли щиро, мы чекаем от них больше жесткой провокации, что они сделают на территории Беларуси, перепранувшись в украинскую форму, саправды, ці забьют кого з мясцового насельництва какой-нибудь невеликой вёсочцы. Самое главное, как они потом покинули за собой шеврончик, висруть, визитку Яроша. Так что вот то, что отбылось, но как бы оно не кладется абсолютно в речище, потому что нема вот на вот сярод белорусских войсковых нема никакого, скажем так, возбуждения на эту тему. Все разумеют, что это как бы такой техничный момент. Это сам от военком Брестской области, той конкретно заявил, что мы, да, разумеем, что это прикладно, как у Польши, что выпадковая ракета прилетела, тому как бы так никаких, но у белорусов это не викликало такої реакції, що треба на святую війну подиматися. Чи можна розраховувати на справедливе розслідування цього інциденту? І чи можуть теоретично бути задіяні і українські фахівці для того, щоб розставити всі крапки над «і», щоб Росія ніяким чином не змогла, знаєте, додати свого? Ну, глядіть, то саме. Як би там не було посол України, знаходиться в Мінську, Кізім. Тобто, я так розумію, його вже викликали, я можу було пред'явлена нота. Да. Так що, да, є сподівання, що все ж таки, да, разом з українським боком вони оперативно розберуться, навіть як не підключати так званих союзників, фактично окупантів Білорусі для цієї теми. Самі білоруси, от чергові білоруси, вони глядячи на усі ці відеозаписи, на ці знімки, вони не вірять, вони кажуть, навіть немає ні воронки від вибуху, нічого, от лежить некий товар, чагості і все. Тобто народ не сприйняв. То більше народ не вірить, що білоруси повітряної оборони могла збити цю ракету. Ну, всі лічать, але навіть коли підкинули, то це ні про що. Пане Сергію, зараз в інформаційному полі дуже багато розмов про те, чи все-таки вдалося Путіну зламати Лукашенка, зокрема на цьому саміті у Санкт-Петербурзі. Чи буде втягнута білоруська армія у війну проти України? Зокрема, посол України в Білорусі, згаданий вами Ігор Кізим, заявив, що Республіка Білорусь готується до війни, хоча диктатор Лукашенко впиратиметься цьому до останнього. Як вам бачиться ця ситуація і чого очікувати? Зараз свята пройдуть і розуміємо, що нас знову будуть тримати в цьому інформаційному тонусі. Ну, дивіться, по-перше, що ми не маємо ні одного реального підтвердження того, що Путін намагається від Лукашенка. Так, ми от прийняти лічить, що бицем би Путін мусить заганяти Лукашенка. Але ж у них там свої гульні йдуть. Давайте реально глядеть, я сумніваюся у великій суб'єктності Лукашенки. От він зараз, коли прилетів у Пітер, то його, як керівника незалежної держави, мусив зустрікати по протоколу відповідний чиновник з російського боку. А його зустрів, ну, губернатор, це саме, Пітерський, Ленінградської області. Ну. Тобто, явно Лукашенко показує його на місце, він вже звикся за цим, він, якби, так і не вбирається. Это один аспект. Другий аспект, это самое, черговый раз Лукашенко отримал черговый транш. Транш, это самое, он просит за все кредит у Путина. Что он продал, мы не ведаем, нам николи не говорят. Один, что мы как бы так вот чули, что быцем бы они обмерковывают зараз одинную финансовую систему, чтобы, ну вот, вот, когда белорусы выпадково прочнутся уже с российским рублем, у фінансовій системі, то як би так, ну, от, прошу не здивлятися, це те, що ми підписували Лукашенко. Всі ці дорожні карти, які обмірковуються з Путіним, білорусом, ну, навіщо крепостним крестьянам ведати, що робить барин? Барин сам розуміє, що йому робити. Тобто, розумієте, от у тим плані, що, вертаючись до питання, що Путін домагається,
Путін судово розуміє, що білоруські війська у менавіта у воєнному плані не мають ніякої в принципі користі для Росії. Єдине, що Путіна цікавить, і він не ховає, це політично ув'язати білорусів, щоб йому було що показувати по своїм телевізії, що от у нас там є якісь братушки, які разом з нами. То по нашій інформації для цього вони планують просто увести білорусів на територію вже окупованою, наприклад, куди-небудь на Донеччину, на Луганщину, з якими-небудь поліцейськими операціями, чи ще такими, ну, допоможними функціями. Саме головне, щоб можна було по телевізії показувати, що білоруси так само разом супроти України. Це все, що цікавить Путін. А як це сприйме суспільство білоруське? Ну, власне, люди, чи її чоловіки, чи її сини зможуть долучитися до цих лав? І, в принципі, як сприймається у суспільстві сьогодні історія з розташуванням російських військових на вашій території і те, що російські літаки злітають з ваших аеропортів? Про які настрої можна сказати? Ну, як? Настрой, звісно, без оптимізму. Ні у кого це оптимізму не викликає. Але ж, з другого боку, у більшості, абсолютної більшості, це, ну, і обурення, не поводує, що називається. Розумієте, ну, проіграли ми цю битву. От я от особисто, наприклад, з 2014 року в Україні лобірував питання, щоб все ж таки на території Білорусі транслювалися українські телеканали. І у свій час навіть було вдалося при Порошенку пролобірувати. Порошенко пропонував Лукашенку на зустрічі зробити сумісно білорусько-український телеканал. І бицем уже пішла навіть робота. Але ж потім білоруський бок все це якби так спинив, згорнув, тому що вони все ж таки полічили, що слово «Майдан» значно більш страшне, ніж слово «Москва». Тобто, ну от розумієте, коли б тут не вдалося все ж таки отримати дозвол на те, як у Білорусі були так само українські телеканали, то сьогоднішня ситуація в інформаційному полі виглядала б абсолютно інакше і абсолютно інше, якби так були б показники соціологічні, скільки білорусів за, скільки проти. Але ж маємо те, що от у 20-му році Росія, що одночасно після білоруських протестів, привезла кількість своїх пропагандистів і уладкувала їх у штат білоруської телевізії. А вони, якби так, вони увесь час проганяють цей наратив про хунту, про бендерівців. Тобто, розумієте, от тих, хто глядять телевізор, вони, коли це тягнеться, ну, місяць, півгоди, год, два, три, то багато хто починає справді вірити, розумієте? В этом вся беда. А мы белорусы, как бы так, поделенные. Белорусы, ну, фактично, давайте в историю зернем. Мы давно поделены. С момента вот ликвидации Великого князства Литовского нашей краины, да, и потом вот этой разделы Речи Посполитой, белорусы завсёды зараз отремливаются поделены, как бы так, на два боки. На вот той же 1812 год, когда пришел Наполеон, а Наполеон декларовал про то, что он обновит Великое князство Литовское, большинство нашей шляхты белорусской, она пошла, да, наших литвинов пошла с Наполеоном. А лишь когда отбывалась это Бородинская битва, то половина белоруса была за Наполеона, а половина белорусов за Россию. То бок у нас эта тенденция, она никуда не делась, разумеется. То же самое было и вот, когда немцы проходили, хотя немцев не воспринимали как чужих, потому что памятили с 1918 года, але ж тим не менш, полова за, полова за Совєту. Прикладно така ситуація зараз. Це об'єктивно треба розуміти. Поки не буде єдиної державної ідеології, воно, на жаль, завжди. Пане Сергію, я ще хочу запитати, скажіть, а чи працює у вас група Пригожина, вагнерівці, чи намагаються завербувати білорусів у ці ряди? Ми просто знаємо, що вони в якийсь період, таки правда, були на території Республіки Білорусь. Мені про це розповідали експерти, які доєднувались до наших етерів. Вони говорили про те, що, ну, спроби завербувати білорусів, вони були. Зараз цим процесом як? Він є, він увесь час є, він іде, це саме, якби так, ну, під килимом, що називається. У тим ліку в воєнкоматах, коли це корисні спеці з корисними воєнно-вліковими спеціальностями, вусами так званими, то, в принципі, ну, воєнкоми не можуть так пропонувати, от не хотів би ти пойти. Ну і білоруси йдуть, якби так, ті, хто доведені на сьогоднішній момент до галечі, але ж ніхто вміє, да. Вони, на жаль, йдуть, вони йдуть і у Вагнера. І воно було, якби так, це навіть не від сьогоднішнього року, це було і два роки тому,
Тобок завжди є чайні душі, яким все одно за що продавати, якби так, що називається, свою душу, от вони туди йдуть. Да. Дякую вам, пане Сергію, за те, що доєдналися за коментарі. Сергій Бульба, білоруський громадський діяч та керівник Білого легіону, був в етері «Апостроф ТВ». Спасибі.